Миколаївські поліцейські та представники громадської мережі «Опора» прозвітували про розгляд правопорушень, зафіксованих під час виборів. Позапланова перевірка у Миколаївгазі. Про її результати дивіться далі. Добрий день! На годиннику 13.30 в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. У Миколаєві відбувся спільний брифінг начальника головного управління Національної поліції у Миколаївській області Олександра Анохіна та координатора громадської мережі «Опора» Дмитра Баштового. Обговорили порушення під час виборів президента України. Протягом 31 березня та 1 квітня правоохоронці прийняли від громадян 81 повідомлення щодо можливих порушень. Основні види порушень – це такі: винесення бюлетнів, підкуп виборців, незаконна агітація, фотофіксація бюлетнів, пошкодження бюлетнів, порушення порядку видачі бюлетнів без пред'явлення паспорту. Інші порушення в більшості випадків – це відсутність у списках виборців або виявлення родичами померлих виборців в цих списках. По зареєстрованим порушенням нами було прийнято наступні рішення. По двом – внесення кримінальних проваджень за статтею 159 частиною 1. Складено два адміністративних протоколи по статті 173 і 183. Решта 74 матеріали були прийняті згідно закону про звернення громадян. З точки зору нашого спостереження, Національна поліція відпрацювала на високому рівні саме в день виборів. Був забезпечений правопорядок на всіх рівнях і етапах підготовки для встановлення результатів по виборчим округам. Це як охорона виборчих бюлетенів від транспортування з окружних комісій до дільничних, так і навпаки. Це охорона правопорядку окружних виборчих комісій. І тут важливо зазначити, це саме контроль за входом і виходом до серверної, де вносились саме вносились дані по виборчим протоколам. Миколаївські поліцейські за обґрунтованою підозрою у скоєнні вбивства жінки затримали її сина. Також вчора, 3 квітня, були знайдені інші частини тіла загиблої, чиї рештки спершу знайшли на сміттєзвалищі. 3 квітня оперативники управління карного розшуку разом із рятувальниками ДСНС дістали з річки біля півострову Аляуди пластикову діжку з іншими частинами тіла жінки. Ті рештки, які були знайдені на звалищі, не влізли у діжку і вбивця просто їх викинув у сміттєвий бак. А інші останки втопив у річці на відстані понад 20 метрів від берега. Було здійснені пошуково-водолазні роботи, в ході чого на глибині 2 метрів була виявлена бочка, в якій, ймовірно, знаходяться останки вбитої жінки. Вказану бочку транспортовано на берег водолазами відділення підводного розмінування Державної служби з надзвичайних ситуацій і для подальшого огляду. Нагадаємо, 2 квітня до Миколаївського відділу поліції звернулись працівники Миколаївського сміттєзвалища з повідомленням про те, що виявили у смітті фрагменти людського тіла. Він побачив два ножки і одразу позвонив. Поліцію позвонили і все. Після обстеження місця події та оперативних заходів правоохоронці встановили особу підозрюваного. Саме 35-річний син вбитої, громадянин Російської Федерації, який тривалий час перебував в Україні та мав посвідку на проживання. У день ймовірного вбивства він брав авто на прокат, а до цього чоловік придбав діжку, секатор, ніж та інші речі, які потім, як з'ясували правоохоронці, використав, аби приховати сліди. Пізніше з'ясувало, що навіть у історії його браузеру збереглись інтернет-запити про те, як позбутися тіла. Дану подію було кваліфіковано за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Наразі слідством під процесуальним керівництвом прокуратури проводиться відпрацювання декількох версій мотивів скоєння даним громадянином цього злочину. Після проведення всіх слідчих дій та оперативних заходів даному громадянину буде повідомлення про підозру у скоєнні злочину та обраний відповідний запобіжний захід. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини.
3 квітня підрозділи Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області ліквідували 6 пожеж на відкритих територіях. Випадки зареєстровані в Первомайському, Врадіївському, Вознесенському, Доманівському, Вітовському районах області, а також в місті Миколаєві. Більшість сталося через підпал. Про це повідомили в Головному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Миколаївській області. Рятувальники говорять, що найбільше уваги привернула пожежа, яка сталася на вулиці Лазурній в мікрорайоні Намив в Миколаєві. Прокоментував подію начальник караулу 3-ї державної пожежно-рятувальної частини Максим Ткаченко. О 14:06 до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу очерету за адресою мікрорайону Намив за житловим комплексом «Рів'єра». По прибуттю було встановлено, що горить очерет на площі 2000 м². Ліквідація в 14:45. Ймовірною причиною пожежі стали дитячі пустощі з вогнем. На пожежі працювали 2 одиниці техніки та 8 чоловік особового складу. У публічному акціонерному товаристві «Миколаївгаз» відбулася прес-конференція, присвячена підсумкам позапланових перевірок на підприємстві, виконаних Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Ми комісію перевірки допустили, так як нам приховувати нічого. Ми відкриті і ми впевнені у правоті своїх дій. Але за результатами перевірки ПАТ «Миколаївгаз» було виписано акт про порушення у зв'язку з приведенням споживання об'ємів газу до стандартних умов. Це було очікувано, так як усі попередні перевірки серед облгазів, а їх вже було понад 15, показали той самий результат. Ми не згодні з рішенням цієї перевірки. Це рішення ми будемо оскаржувати в суді, так як вважаємо, що це рішення суперечить низці норм діючого законодавства. Остаточні результати перевірки і накладання можливих санкцій оголосять завтра на черговому засіданні Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Нагадаємо, комісія розпочала серію позапланових перевірок облгазів з 11 березня. З 25 до 29 березня перевіряли публічне акціонерне товариство «Миколаївгаз». У Миколаївській обласній бібліотеці для дітей імені Віктора Лягіна нагородили учасників міського літературного конкурсу «Війна очима дітей». Прийом робіт тривав протягом 5 місяців. Ініціювали конкурс члени Миколаївської міської асоціації ветеранів Афганістану та антитерористичної операції. У конкурсі взяло участь 18 дітей. Серед них восьмикласниця Катерина Іщенко. Її твір називається «Заради миру». Страшно чути про війну з книжок чи з телевізора, але ще страшніше від своїх близьких. Мій дядько є учасником АТО, брутальний та мужний чоловік, але після повернення з окупованої території його життя кардинально змінилося. Єдиною метою для нього стало встановлення миру, і це те, до чого ми всі маємо прагнути. Особливо у наш час, у час військових дій на Донбасі, у час взагалі багатьох військових дій у світі, це дуже актуально, і це потрібно висвітлювати, про це потрібно писати. До конкурсу допускались літературні твори різних жанрів. Головна вимога – воєнна тематика. Оцінювалось, щоб це були особисті думки, щоб це було не плагіат, щоб це було щиро, відверто і творча креативність навіть в цих роботах. І любов до батьківщини, України також це оцінювалося. Я скажу, що кожна робота – це філософія кожної дитини, вони дуже мудрі, діти наші, і є чому повчитися саме у нашій молоді. Візьмемось, друзі, за руки, бо разом ми – велика сила, любові і вірою запалюємо свої серця, бо наше майбутнє – це наша країна. Для військових дій потрібні люди, які… Люди, вони добровільно йдуть на війну, щоб захищати свою батьківщину, тому про них треба згадувати та пам'ятати. Після того, як діти презентували свої роботи, організатори конкурсу вручили всім учасникам подарунки та грамоти. Общее впечатление сказать, что дети мыслят нестандартно, видно, что это было. Загальне враження, що діти мислять нестандартно. Видно, що це були слова від душі. Це не добирають книжкові вирази, знаєте, штампом «Я не хочу війни». Було видно, що діти розмірковують і кожен сприймає мир по-своєму. Ми
Чернявська, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться рівно о 17:00. Гарного вам дня!